Наріжним каменем конфлікту церква, громадські активісти став ось цей клаптик земельної ділянки. Нещодавно останні дізналися, на пустирі за капличкою має стартувати будівництво. Два будинки на церковному наділі має зрости із ініціативи самого митрополита Антонія. Про це депкорпус та громаду міста він особисто повідомив під час позачергової сесії. Член виконкому Василь Гандзюк каже, у діях владики вбачає змову із забудовником. Я вважаю, що це є зговір між забудовником і самим архієпископом Антонієм про те, щоб відчужити цю землю. Він запропонував цю землю біля гектара там 0,90, 94 чи 0,92, яка надана Дунаєвецькою міською радою постійне користування Українській церкві, віддати під будівництво 2 7-поверхових будинків. Натомість забудовник буде проводити ремонт у нашій Українській церкві. Громадський активіст певен, попри обіцянки, від будівництва громада зиску не отримає. Навпаки, зазнає збитки, втративши важливу для райцентру історику архітектурну пам'ятку – Капуцинський монастир. Парафіянин Олександр Бельбазов пояснює, сучасне приміщення церкви – це лише наземна частина історичної пам'ятки. Це ходи, які робили монахи в 17 столітті. Ці ходи йдуть від келії, яка раніше, де була школа номер 1, йдуть через старий стадіон оцей, що тут, що зараз відноситься до церкви, йдуть на старий Досав. А з Досаву вони йдуть в сторону Кам'янець-Подільська. Родина пана Олександра з діда-прадіда відвідує цей храм. Він єдиний суто український, тобто Київського патріархату у Дунаївцях. Каже, зважаючи на рішення митрополита, дуже непокоїться, аби при будівництві задуманих будинків із святинею, із її історичною частиною, раптом чогось не сталося. Жалко буде, коли на сьогоднішній день ми це опустимо і розвалиться і церква, і оці ходи, які є на сьогоднішній день, це є дійсно історична пам'ять. Це все зникне. Як ми будемо дивитися своїм потім дітям, внукам в очі, що ми не відстояли це, що було придбано нашими дідами, прадідами, пращурами нашими. У церкві кажуть, в жодному разі не хочуть завдати шкоди історичній спадщині. Навпаки, мають намір її відродити. За змогу будуватися на церковній землі забудовник має віддячити сторицею. Приміщення храму, котре, на жаль, сьогодні виглядає не кращим чином, буде цілком і повністю реконструйовано. Ми зараз витягуємо із усіх архівів, підключили істориків, щоб встановити в тому вигляді, в якому він був на самих початках. Це приблизно навіть на початках ми прикидували біля 4-5 мільйонів. Відновити зовнішній вигляд колишнього монастиря Капуцинів буде не лише дорого, а й неймовірно складно. Адже більше як півстоліття його активно і успішно нищила атеїстична радянська влада. За неї святиня була то кінотеатром, то складом, то взагалі спортивною залою. Тут був спортивний зал, волейбол грали. Отут, оцей закуток. Тут був пісок, яма для прыжків в довжину чи там в висоту, я не знаю. Відродження святині почали аж у 95-му, коли землю та приміщення передали церкві. Все, що зроблено тут, зроблено своїми руками, каже отець В'ячеслав. Пробили отут вікно і тут вікно, це 2 вікна цих пробили. Там ще вівтарі з тої сторони 2 вікна пробили. Зробили вівтар, оце збудували іконостас, тут змурували трошки стіни, двері там. Тут все так є, так є. Тут двері теж поміняли, вон там 2 дверей було, одні зробили. Ну, що могли, ми то робили своїми силами. Через брак коштів храм сьогодні виглядає далеко не найкращим чином. Аби виправити ситуацію, каже митрополит, і пішов на домовленість із забудовником. Усе задля громади, котра переконує, погодила дане будівництво. Зважаючи на людське добро, церква наразі проходить необхідну для початку будівництва процедуру. Деякі експертизи вже зробили. Кандидат історичних наук, археолог Павло Нечитайло приїздив особисто, аби переконатися в тому, що ділянка, котру планують віддати під забудову, вільна від історичної пам'яті. Для цього заклав так звані шурфи. Ці всі шурфи, чи на жаль, чи на щастя, не показали жодного елемента давньої кераміки. Особисто я знаходив під монастирем в храмі кераміку 18 століття.
там дійсно потрібно провести археологічні дослідження, розкопки. А тут, на цій земельній ділянці, яка прилягає до цієї будівлі, не виявлено, на наш подив. Ось. І, звісно ж, Інститут археології громаді на їхнє звернення надав офіційно висновок, що там вона чиста. Це означає, що на даній земельній ділянці відсутній археологічний культурний шар, а отже будувати тут можна. І якщо враховувати проведення обіцяної реконструкції, то навіть потрібно. Принаймні у обласному відділі охорони пам'яток історії та культури певні, якщо все станеться, як гадається, даний храм із підземеллями може стати туристичною родзинкою Дунаєвець. То унікальні підвали, хочу сказати, то кладка кінця 18 століття, і дійсно вона потребує на дослідження, на збереження і на консервацію, і за можливості після реставрації цього всього комплексу для показу туристам. Тут там є що показати, і дійсно, якщо його відреставрувати і ще якісь зробити пристосування належне, то був би, знаєте, така ізюминка для міста Дунаївців. Ну а поки про це говорити зарано, адже попереду ще чимало процедурних дій. Найближчим часом має бути рішення Дунаєвецької міської ради, котра надала землю церкві у користування. Питання будівництва там обіцяють ретельно вивчити. Це питання буде конкретно вивчено на комісіях, на профільній комісії, яка є обов'язковою. От, комісія земельна, комісія з, будемо так казати, наша постійно діюча комісія, будемо запрошувати спеціалістів і вивчати дане питання. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа, підсумки тижня, телеканал ТВ7+.